там, де потрібно. Наприклад, пізнаєте, коли ви привезли зону бойових дій, вибухові речовини вони відбувалися в квартирі, ну і дуже багато інших факторів, які були на території України. Нас також в області є дуже багато об'єктів, які представляють підвищену небезпеку. Це починаючи від тих наших адміністративних органів, які забезпечують життєдіяльність області. Це об'єкти енергопостачання, це об'єкти гідроспоруди, які знаходяться в нас на території області, вони також досить такі привабливі з точки зору вразливості і небезпеки, які будуть знаходитися для людей. Це, звичайно, і саме лінії електропередач, це залізнодорожні потужні в нас службові станції. Це в нас досить таки на території області є велика кількість населених пунктів, де практично ми не контролюємо ті події або тих людей, які там знаходяться. Ми вже не раз говорили, що в нас є такі райони, де є закинуті хутора, закинуті домове володіння, закинуті якісь ферми, закинуті об'єкти, де можуть переховуватися або не переховуватися певний час просто мешкати ті люди, які представляють небезпеку для нашого суспільства. Тому ми вже спілкувалися з представниками самооборони, громадської організації, з районними адміністраціями, з районними органами державного самоуправління. Питання того, що це на сьогоднішній день, питання пильності, безпеки, вони звучать не просто, як ви знаєте, пусті банальні слова, а це дійсно є така ситуація. Ми не виключаємо того, що частина людей з нашого регіону могли таки приймати участь у бойових діях там на сході України. Все-таки нема в мене 100% впевненості, що з нашої начальниці патріотичні, що ніхто не поїхав і десь там, чи за гроші, чи по якихось інших мотивах, все-таки там певним чином приймав участь, можуть приїхати сюди і саме страшне, що привезти сюди якісь подарунки нам. Певна частина людей, звичайно, також сили своїх певних якісь переконань теж можуть становити якусь для нас цікавість інтерес. Тому нас цікавлять і навіть саме про це, наприклад, в суботу був для наших фонтанів, безпечність на всіх людей просто вражає. І нікуди цього не дінеться. Да, місто Вінниця рахується на сьогоднішній день дуже спокійно, приїжджають люди відпочити. Загальна така атмосфера радості, загальна атмосфера такого піднесення, атмосфера свята, відпочинку, вона все-таки притупляє цю пильність, яка повинна на сьогоднішній день бути і на ЖД вокзалах, і в електричках, і в поїздах, і в місцях включення громадян, і різного роду розважальних атракціонів, де завгодно, де воно має представляти певну безпеку для людей, звичайно, треба проявляти пильність. Я хотів би звернутися до вас, щоб через засоби мати інформацію. Це все роз'яснить, що це не якась істерія або якась шпіономанія, чи якась, знаєте, полювання на віт. Це просто ми повинні самі максимально забезпечити свою безпеку, своїх рідних, своїх громадян, своїх дітей, своїх, будемо говорити, земляків, для того, щоб у нас ця ситуація виникає в інших регіонах, ні в якому разі не мали місця. Є надзвичайне питання і пов'язане з тим, що десь у нас воно трошки не так, але є можливість зараз нам спільно все-таки наводити певний порядок. Може, знаєте, не знаєте, у нас буквально в суботу була така ситуація на території Гайсинського району, теж Рада Майдану, тут були, говорили, представники громадськості. Вночі там їздили по полях, ловили, кого б не ловили, Бог не знає, кого ловили. В кінці кінців їдуть по полю, стоїть тракторів, які загрожають селітам для того, щоб обробляти поля, вносити злочини. Їх там вносили, як вони приїхати, можуть, зупинилися. І кажуть, ми зараз 5 хвилин їдемо. Та ну, бо вже дістали якийсь пістолет, там цей стартовий верти раз стрінули. Дівчина там знімала це все, догнали її, забрали в неї бідів в камеру, повикидали це, побили. Ну, поза тим, ну що, ну що за таке зробити, що за скарбити? 4 часа ночі. Люди займаються своєю справою. На полі вносять будовлення. Що вони їздять дороги по тих полях? Щось охороняли, кого шукали, кого служили. Чому так повели себе? Ну, хай це тим, що агроном, там, зрозуміло, точно сказав, то я щось не сказав. Але от жінки, для чого ж жінки було ганяти, забрати на цей фотоапарат, потім десь викинути його взагалі. Тобто є ще дуже багато питань, де от як воно трошки переходить рамки, або навіть, не то що рамки, а просто, ну, зовсім не те, до чого ми
викликаємо і зовсім не те, що ми просимо. Тому так, от тебе, я то ще, отакий партик ми надавали на цю оцінку і разом вже питання працювали.